Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Китайська компанія реконструює Сєвєродонецьку ТЕЦ. Україна заробила на транзиті газу рекордну суму. Кліп українського гурту переміг на престижному фестивалі у Берліні. Одна з провідних китайських компаній Norinco International Corporation погодилася взяти участь в реконструкції Сєвєродонецької ТЕЦ. Про це повідомив керівник Луганської облдержадміністрації Юрій Гарбус на своїй сторінці у Фейсбук, передають Донбас коментарі. Після реконструкції ТЕЦ зможе генерувати до 200 МВт електроенергії, що забезпечить стабільну роботу промислових підприємств. Губернатор зазначив, що перехід з газу на вугілля сприятиме енергонезалежності і дасть можливість працювати шахтам області. Більш того, це робочі місця для 700 працівників. В свою чергу, китайські інвестори готові розглянути інші інвестиційні проекти у сферах сільського господарства, охорони здоров'я та освіти. На Луганщині стартував обласний конкурс проєктів молодіжних громадських організацій, повідомляє Луганська облдержадміністрація. Організатором виступив обласний центр підтримки молодіжних ініціатив та соціальних досліджень. Захід має на меті створення умов для ефективної самореалізації та якісного розвитку потенціалу молоді та його використання в інтересах інноваційного розвитку регіону. Зазначається, що прийом заявок для участі проводиться з 1 по 30 листопада. Окрім цього, необхідно надіслати положення проєкту та кошторис до нього. За 9 місяців поточного року український бюджет поповнився на 25 мільярдів гривень податків від транзиту газу через українську газотранспортну систему. Такі дані оприлюднив «Нафтогаз України», передає інтернет-видання «Слово і діло». Таким чином, доходи від транзиту газу забезпечили майже четверту частину платежів групи «Нафтогаз» до державного бюджету, а це більше, ніж 90 мільярдів. Для порівняння, такий обсяг доходів від транзиту близький за обсягом до фактичних витрат на освіту і майже в півтори рази перевищує сукупні витрати на охорону здоров'я, спорт і захист навколишнього середовища. І на сам кінець. Український електронний гурт The Arised отримав престижну нагороду Sunlight International Film Festival в Берліні. Про це повідомляє інтернет-видання Best News. Крім того, кліп українського гурту був номінований в категорії «Краще музичне відео». Як відомо, відеоробота Even If стала дебютною для групи. Містична історія про дівчину, яка розплутує клубок залежностей усередині себе, вийшла практично рік тому. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.